Дякую за такі теплі аплодисменти. Я хвилююся. Зараз я з цим справлюся. Мене звати Зоряна Ткаченко. Я дуже рада тому, що сьогодні в мене є така честь бути присутній на такому чудовому заході, а також в мене є можливість розказати свої, можливо, здобутки, можливо, для когось ця інформація буде дуже важлива. Я дуже хотіла б бути для вас сьогодні корисною. У мене особлива тема – перші кроки. Так як я мама 3 дітей, я дуже знаю, які перші кроки бувають. Це впали, встали, впали, встали. Так як і новачків є такі кроки, які ви вважаєте, що вони неефективні. Є кроки, які ви вважаєте, що вони малозначені. Але я сьогодні трошечки про них пройдуся. Але перед тим, як почати, я хочу подякувати своїй команді. Сьогодні більше 80 людей сьогодні в залі з моєї команди. Будь ласка, просто хочу вам покликати, ставте вас всіх, хто приїхав з нами, наша команда. Ми поголодуємо всіх. Дякую. Я вам дуже вдячна. Цьому не сила. Цьому ваша сила. Я дуже вдячна спікерам, які були переді мною. Я слухала вас з задоволенням. Я дуже багато для себе взяла. І після вас виступати без задоволення. І я хочу перед тим, як почати, сказати про те, що у мене в руках є, хто бачив, що? Горіх. Я почну з бачення. Хтось бачить горіх, а лідери бачать горіховий сад. Будь ласка, слідуючись. Я почну з бачення. Я, коли розповідаю дитячі казочки своїм діткам, я часто слухаю разом з ними аудіозаписи Барана Білкіна з минулого форуму. Ось отак от. Вибачте, але мої діти знають вже в записах всі виступи. І одного разу я ще раз, черговий раз відчула, почула те, що я його дуже часто чула, і ви також, я зараз вам його нагадаю. Але я особливо, я зрозуміла, що в чому моя сила, в чому сила моєї команди. Я і Віталій, який ведемо разом бізнес, мій чоловік. Я почула це і зараз продиктую, що казав Баран Білка. Це на початок презентації. Він казав: я працював дистриб'ютором компанії, дуже класній компанії Rain International. І мої господарі були дуже класні люди. Вони були дуже господарі, вони гарно вели бізнес, але в них не було бачення міжнародного бізнесу. У них просто не було бачення. Через цю компанію ніхто не знає. І я зрозуміла, що відрізняє мене від тих людей, які хочуть бути... Я нічим не відрізняюся, я так само, як і ви, якщо будете стояти, переживаю. Я так само роблю помилки. Я роблю самі звичайні речі, але в мене є те, що треба вчитися робити. Я зараз з вами це навчусь робити. Це бачення. Це бачити не горіх, а горіховий сад. Наприклад, коли до мене приходить новачок, я уявляю так, як уявляють жінки, коли народжують дітей, коли їх кормлять, годують. Коли ви готуєте дітей, я продумую, от ми зараз кормимо, він здоровий, він йде в садочок, в ньому буде все добре. Потім ми дуже гарно підемо в школу, яку він хоче. Він буде гарно вчитися, він буде щасливий, він буде займатися тим, чим він хоче. В нього будуть друзі, можливо, буде старостою школи, класу. Далі він поступить в той інститут, який хоче. Далі це я кормлю, це я продумую. Він буде мати багато друзів, він буде щасливий, здоровий. Далі він знайде дівчину його життя. У них буде дуже гарна сім'я, у них народиться там 3 діток, у нього буде щаслива бабушка. І я продовжую, це називається бачення материнське. От таке саме бачення має бути у тих, хто хоче бути лідером цієї компанії. Але ми потім я почну ззаді, з бачення, і потім почну з перших кроків. Як я бачу новачка, коли приходить новачок? Я уявляю, як він пише списки ночами. Він ночами не спить, він переживає, він хоче бути успішний, він робить дзвінки, йому багато хто відмовляє, багато хто показує війська. Але знаходяться люди, які його підтримують.
Ці люди разом з ним приходять на мероприємства, їм дуже подобається те, що було на мероприємства. Вони пишуть анкети, в анкеті вони відмічають, що хочуть бізнес. Ми з ними п'ємо каву чи чай, бізнес-чай. Вони приходять в нашу команду, нашу дружню команду. І я далі продовжую. Наш новачок росте в статусі. Він укріпляє свою команду. Він робить все те, що роблю я. Він також вчиться баченням. І він повторює мене крок за кроком, стає успішним. І сьогодні дуже багато з цього залу вийдуть на сцену нашого форуму завдяки цьому баченню. І я хочу слідуючий слайд. Самі звичайні слайди, самі звичайні кроки. Всіх нас вчили. Я знаю, що серед нас є дуже успішні люди інших компаній, інших організацій. І те, що я зараз говорю, всі дуже багато чого знають. Можливо, Дмитрій правильно казав, сьогодні для когось буде перезагрузка, і, можливо, ви в моєму виступі почуєте те, що, можливо, за тим, за чим ви прийшли. Всі починають зі списків. Це дуже важлива тема, насправді, списки. І я контролюю, я дуже прошу показати мені списки своїх новачків, щоб я бачила, чи вони їх написали. Коли я пропоную писати списки, я пропоную їх прописувати по містам і по країнам. У мене бачення міжнародного бізнесу. Мені мало України. І коли я завжди питаюся, чи є в тебе родичі, знайомі по всьому світу. Я завжди думаю, як це можна зробити для того, щоб вони мали там клієнтів чи партнерів. Я працюю з їхніми списками. І серед нас є люди, які зі мною вперше почали комусь телефонувати. Вони обіцяли, але я їх не давала їм можливості піти додому, поки вони при мені не зроблять перший дзвінок. Поки вони не почнуть, поки вони не получать того кайфу. Це дуже важлива тема. Коли вони це почули, у них телефонний дзвінок. Другий етап – телефонний дзвінок, який дуже важливий тільки тим, щоб запросити на зустріч. Не обов'язково в телефонному дзвінку все продавати, пропонувати і розповідати. Але якщо людина живе далеко, у моєму випадку це було так. Коли я тільки прийшла в компанію, я розуміла, що мені треба дуже багато зробити роботи за маленький час, за маленький короткий час. Я телефонувала своїм людям, своїм друзям і казала, питалася в них: а вітаміноси, вітаміни п'єте? Так. А от зараз паразити як ви? Чистите? Профілактуєтесь? Так. У мене пряма поставка з Америки, продукція з Америки. У мене є можливість, сама собі купила, у мене є можливість з вами поділитися продукцією, скільки вам сушетів. І таким чином, я, роблячи дзвінки, я приблизно 90 людям такі дзвінки допомогли мені по новій пошті всій Україні посіяти продукцію. Це були мої особисті перші кроки. І з цих 90 людей 15 стали партнерами в той же місяць. Це особисто мої результати. І коли людина йде на зустріч, я обов'язково прошу, щоб був лоточок, де є одноразові ложечки, де є продукція, щоб можливість спробувати. Це обов'язково має брошурочка бути в пакетику, продукція для того, щоб людина захотіла придбати для себе, для проби. Це дуже важливо мати в сумочці щось таке, щоб далі розвинути свій бізнес. Коли людина знайомиться, приходить на зустріч, я вчу зараз свою команду це робити. Є така книжка «Бізнес на серветках», а в мене бізнес на ноутбуках. Ми п'ємо чай, це міні-презентації на ноутбуках, на слайдах, на планшетах, хтось роздруковує, хтось показує свій телефон, але пройтися по тих слайдах, які сьогодні говорила Марина. Сьогодні незвичайна презентація, тому що сьогодні я запрошувала свою команду, щоб вони слово в слово вивчили презентацію від Марини Лавренюк, для того, щоб уже завтра могти це саме робити. Слово в слово, такими самими слайдами. Можливо, хтось під себе щось придумає, але в основному це все має дублюватися. І воно працює. Слідуючий слайд. Коли людина була на зустрічі, всіх людей, яких ви познайомили і взагалі проговорили, що ви велес-консультант компанії Rain, що ви маєте справу з здоров'ям, що ви маєте справу з чудовим продуктом, ви запитаєтеся дозволу
і запросіть у свій чат або свою групу у соцмережах. Це дуже важливо відразу. Ну, я з тих людей, в мене дуже висока внутрішня свобода, і я можу запросити у будь-який чат будь-яку людину, яку бачу по вулиці. Я можу придбати плаття, подякувати людині, яка мені його порекомендувала, сказати про те, що я вам дуже вдячна за таку послугу, дозвольте мені вам віддячити. Я вellness-консультант, у мене в руках є продукція, яка поки що на ринку №1 кількості антиоксидантів. Ну, я розповідаю 2 слова. У мене є чат спеціально для людей, які цікавляться здоров'ям. Дозвольте мене вас туди запросити. Мені ніхто не відмовляв, всі запрошуються. Обов'язково прошу всіх запрошувати людей, а не просто додавати. Це дуже важливо. Тоді така формується аура довіри, дуже гарне відносини в чатах, коли ви запрошуєте людей. Це одна із тих важливих моментів, які треба дотримуватись. Ну, ви бачите, вітаємо наших учасників. Я вітаю кожного, я стараюся, щоб це були групи людей. Я говорю про те, що в деяких чатах є Марина, в деяких чатах немає. В моїх чатах виросло дуже багато лідерів, які мають вже власні чати. І я завжди, коли працюю зі своїми партнерами, я питаюся, ти плануєш бути лідером цієї компанії? Коли кажуть «так», я рекомендую обов'язково власний чат мати, щоб їхні люди і люди їхніх людей мали куди своїх людей додати. Ну, в чатах ми живемо. Я вітаюся і нагадую, що треба пити водичку. Я розповідаю, які бувають мероприємства. Я кожного дня роблю різні цікаві презентації, запрошення на мероприємства. Можна слідуючий слайд? І коли у нас мероприємство щочетверга. Кожен четвер у нас мероприємство у Вінниці. Ми з Віталієм запропонували нашій команді робити wellness-дні щочетверга. Це така наша фішка. І я стараюся бути щочетверга в Вінниці, намагаюся. Але якщо мене немає, в мене є люди, які можна замінити. Це ті люди, які спочатку новачком, я вам давала завдання давати ложечки, роздавати продукцію. Далі вони брали пару слів про продукцію. Потім я давала їм можливість трошечки більше розвиватися. І зараз в мене прекрасна група людей, які самостійно, без мене проводять такі чудові презентації. Я цьому дуже вдячна, цьому дуже рада. Після презентації, саме цінна презентація – це анкета. Тому що без зворотнього зв'язку презентація може бути просто втрачений час. І в анкеті я людям обов'язково пропоную заповнити ряд, чи бажання є можливість придбати продукцію, чи бажання прийти на бізнес. Тому що ми працюємо по анкетам на слідуючий день. Обов'язково на слідуючий день треба працювати по анкетам. Це дуже важливо. Треба подякувати людині, яка прийшла. Треба нагадати, що наступний четвер буде знову презентація. Треба запропонувати прийти не одній. І обов'язково запросити на бізнес-каву, на бізнес-чай. І навіть якщо людина не пише, що їй подобається бізнес, вона може галочку навіть не поставити, але ви запропонуйте. Ви спитаєтеся в неї такої можливості, і в 90% вам скажуть «так». Ну, фотозвіт в групах, ви бачите, що ми завжди в наших чатах і в групах ми відразу після нашої зустрічі пишемо фотозвіти. Наступний. Далі ми запрошуємо на бізнес-зустрічах, на бізнес, там, де ми вже п'ємо чаю, запрошуємо людину або зареєструватися в компанію в якості клієнта, або зареєструватися в компанію в якості партнера, або далі залишатися в Viber-групі клієнтом, який читає, який все бачить, який дає рекомендації, який запрошує своїх гостей лише по запрошенню. Але з часом люди, які прийшли після бізнес-зустрічі, вони за цих півроку майже всі стали вже партнерами. І відразу, як тільки я проводжу бізнес-зустріч з своїми партнерами, відразу їх запрошую в інший чат, який називається чат по бізнесу. І виходить, людина пройшла по цьому колу. І коли вона стала партнером, я єдине, що можу сказати, що дублюй мене. Я нічого особливого не роблю. Пиши списки, роби дзвінки, розповідай про продукцію, запрошуй на міні-зустрічі, запрошуй на великі зустрічі.
чим ти розказала про Рейн, всіх обов'язково проконтролюй запросити в якусь групу. Обов'язково веди людей. Кожного дня в групах є можливість з ними привітатися. Кожного дня є можливість розповідати щось новеньке. І саме цінне в групах – це те, що в нас є відгуки. Це те, що продвигає без тебе. Це те, що ми між своєю гілкою один одного, коли в моїй гілці, в моїх чатах, мої дівчата бачать якийсь відгук, і я відразу по своїх 20 чатах бачу, що вони дублюються. Ми один одного міняємо ці відгуки. І це дуже класно працює. Ось такі прості речі, якщо вони вам були цінні, ви мені поаплодуєте. Якщо будувати не це, то що тоді? Якщо не зараз, то коли? Ми вас запрошуємо, всіх гостей нашої команди, а всіх партнерам запрошуємо в наші статуси. Дякую вам.